Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живе інтерв'ю». Сьогодні його ведуча я, Марта Синовіцька. І в гостях у нас пані Оксана Мороз, засновниця ініціативи «Як не стати овочем», а також авторка і ведуча програм з інформаційної гігієни. Зараз у нас Великий піст, і це є можливістю не лише для духовного збагачення, не лише для того, щоб подбати про нашу духовну гігієну, духовний зріст, або також про фізичну, адже піст пов'язаний із певними обмеженнями в їжі для християн, а також і час задуматися про інформаційну гігієну, наскільки ми орієнтуємося в інформаційному просторі, наскільки відповідально ми споживаємо ту чи іншу інформацію. Ви вже були гостею в нашій студії, щоправда, на Zoom-зв'язку. Це було ще перед повномасштабним вторгненням Росії, коли тільки ширилися чутки про те, буде наступ, не буде наступ, що робити, ширилась паніка серед людей. І ви тоді пояснювали, як не загубитися в інформаційному просторі от на той час, що було для того часу актуально. Зараз ми маємо вже третій рік повномасштабного вторгнення, і інформаційна війна, вона теж не збавляє обертів. Чи змінилися якісь правила? Правила абсолютно не змінилися, але їх так само мало виконують, на жаль. Тому що, якщо ми подивимося на те, як працює ворог в інформаційному просторі, то він як намагався вимкнути наші емоції, щоб ми під їхньою дією пішли в якомусь потрібному йому напрямку, так, відповідно, і відбувається зараз. Тому, зрештою, правила, вони зводяться до чого? Що, перше, ми маємо відслідковувати те, яку емоцію ми, чи дуже високу якусь емоцію, чи навпаки, щось нас це взагалі не зачепило, після сприйняття інформації маємо. Як тільки ми відчуваємо сильну емоцію, це однозначний такий прапорець, що потрібно перевіряти, прискіпливіше ставитися до інформації. Причому неважливо, яка це емоція. Чи це емоція радості, чи це емоція смутку, чи це, власне, якась така ейфорія, що от я хочу зараз цим поділитися і негайно, чи це емоція страху. Це перший дуже важливий момент. Другий дуже важливий момент, це те, що напевно, навіть от це, до речі, нове, тому що до повномасштабного вторгнення у нас не було такого засилля анонімних телеграм-каналів. Так. І зрештою, коли ми говоримо про анонімні телеграм-канали, то в людини може скластися враження, що це там якийсь там анонім, який говорить виключно інсайти. На жаль, це так само канали, які ми називаємо агрегаторами новин, тому що вони виглядають абсолютно як новинний канал. Тобто, ти відкриваєш його, ти бачиш ті ж самі новини, що і в медіа, і складається хибне враження, що тут все спокійно. Тобто це якась редакція, працює з цією інформацією і так далі. Але, щоб перевірити, чи це анонім, чи це, власне, медіа, ми можемо зайти в опис каналу, тобто клікнути на іконку, на логотип, і подивитися, що є в описі. Чи з цього опису ми можемо ідентифікувати, хто несе відповідальність за інформацію, яка там публікується. Якщо це буде медіа чи блогер, ми там побачимо прізвище, ми там побачимо лінк на сайт, ми зрозуміємо, власне, хто несе цю відповідальність, і зможемо перевірити їхню репутацію чи конкретної людини репутацію, і зрозуміти, чи хочемо ми цьому довіряти чи ні. Якщо ж там немає взагалі ніякої інформації, це 100% анонімне джерело. Анонімні джерела, вони 100% це аксіома, створюються для дезінформування, а не для інформування. Відповідно, навіть якщо там щось виглядає як новина, то ці новини можуть мати емоційне забарвлення і розхитувати наші емоційні гойдалки. Ці новини можуть бути проплаченою рекламою, яка не маркується як реклама. Ці новини можуть бути російськими інформаційними операціями, і той, хто їх розміщає, навіть про це може не здогадуватися, і нести якусь іншу шкоду. Чому так відбувається? Тому що ось ці анонімні ресурси, вони працюють по моделі того, щоб опублікувати інформацію першими. Якщо модель опублікувати інформацію першими, то в цій моделі перевірка інформації, вона взагалі відсутня. Тобто ви просто бачите щось, на що відреагує аудиторія, тобто буде збільшувати вам монетизацію або щось інше. Ось, і, власне, за цією моделлю люди далі рухаються. Тому це два ключових правила насправді. Тобто відслідковувати свої емоції і не підписуватися, а навпаки відписуватися від джерел, які є анонімними. Якщо буде їх починати виконувати, то вже життя буде набагато більш інфогенічним. А що стосується блогерів? От, наприклад, там я перевірила в описі, що за цим телеграм-каналом стоїть якась певна особа.
Як мені визначити, ну що може допомогти мені, які ознаки можуть мені допомогти визначити, чи хочу я довіряти цій особі чи ні? По-перше, ви через той же Google отримаєте багато інформації, як правило, якщо це відомий блогер, стосовно того, які були висловлювання, чи які вони були до повномасштабного вторгнення, які вони були після. Тому, чи не що, перевзулась на ходу ця людина? Тому що дуже, на жаль, багато публічних людей і медійників в тому числі, вони до повномасштабного вторгнення спокійно могли працювати на ресурси, наприклад, Медведчука, а після повномасштабного вторгнення, власне, навіть не покаявшись, а піти, власне, працювати нібито на Україну. І до цього є великі запитання, чи дійсно їхня мотивація щира, чи десь між рядками там все одно потрібно дивитися і видивлятися російську пропаганду. Це перший важливий момент, тобто, умовно кажучи, це відношення до Росії до після, відношення до війни до після, але тут так само немає однієї грабінки, тому що ми знаємо прецеденти людей, які змінили дійсно свою думку і зараз воюють, працюють, волонтерять і так далі. Але з тої інформації, яка є в інфопросторі, вже можна на це дивитися і аналізувати. Другий важливий момент – є така база псевдопіарників, яку ведуть тексти Org.ua, її легко знайти, де вони відслідковують тих експертів, блогерів, журналістів, які які до повномасштабного вторгнення і після публікували інформацію, яка була вигідна тим чи іншим партіям і так далі. Тобто, іншими словами, вони приймали участь в маніпулятивних кампаніях. Звісно, якщо ця людина маніпулювала там 3 роки тому і зараз, це можуть бути різні маніпуляції, може їх і не бути, людина знову ж таки виправилась і так далі. Але це дзвіночок більш проскіпливо фільтрувати інформацію. Третій фільтр, який дуже такий універсальний, це коли ми дивимося на ту інформацію, яка публікує в каналі того чи іншого блогера і порівнюємо з тією інформацією, яка публікується в так званому білому списку медіа, який створює Інститут масової інформації. Тобто, якщо ми бачимо співпадіння, якщо ми бачимо таке ж саму подачу інформації беземоційну, коректну і так далі, то це, відповідно, інформація, якій можна довіряти. Якщо ми бачимо, що ось тут подається, наприклад, протест в Польщі, як там всі поляки нібито вважають, що там з українцями не потрібно мати справу і так далі, то це велике питання, наскільки це коректна інформація. Тому що, наприклад, ті ж протести, деякі медіа так само некоректно подавали і публікували некоректну, наприклад, соціологію, що нібито там переважна більшість поляків проти України, підтримки і так далі. Хоча це було абсолютно таке точкове дослідження, яке там не по методології проводили і так далі. Тому, бодай, цих 3 таких правила, вони дозволять відсікти значну кількість таких блогерів, які є недобросовісними. А яким джерелам тоді варто вірити? От ви вже згадали про цей білий список медіа, який публікує Інститут масової інформації. Власне, це таке мірило, з якого потрібно починати, і це воно таке зараз чи не єдине, тому що за ним стоять кількісні дослідження, які, власне, перевіряють, наскільки онлайн-медіа, великі онлайн-медіа, дотримуються цих журналістських стандартів. Тобто, якщо ми говоримо про те, що от можна рекомендувати, то це от точка відрахунку. Але ж вони теж помиляються. Звісно, я їх називаю не святими. Тобто кожне медіа, воно так само помиляється. Просто відсоток помилок в цих так званих білих медіа, воно значно менший. Він значно менший. Але щоб ми знову ж таки бачили цю помилку, ми маємо підписатися бодай на кілька медіа з цього білого списку, і коли якась з них помилиться, ми на співставленні будемо розуміти з іншими медіа, що це відбулася помилка, і на прикладі, наприклад, інших 2 будемо бачити, що інформація інша. Поговоримо про Фейсбук. Угу. Як працює Фейсбук? Чи взагалі чи безпечно там? Угу. Як там вижити? Як не стати цим співучасником поширення фейків, які там поширюються просто миттєво? Ці всі пости, репости, збори, інформації про якихось зниклих безвісти. Як вижити в Фейсбуці? Ви знаєте, напевно, можна навіть узагальнити, як взагалі вижити в соціальних мережах, тому що, зрештою, Фейсбук, він став такою
мережею, яка одна з перших акумулювала в собі всі сірі і темні технології викривлення громадської думки, тому що він перший став популярним в Україні, і відповідно всі маніпулятори туди пройшли і поширили там всі свої технології. Але зрештою зараз ми бачимо, що по тих же локалах розвивається і YouTube, і TikTok, і інші соціальні мережі. Просто тут там відеоконтент, там більш текстовий контент. Правила насправді всі ті ж самі. Як тільки вас емоційно торкає якась певна інформація, то не потрібно бігти і там поширювати її, чи поширювати взагалі там без якогось коментаря, просто з надією, що хтось вам прийде в коментарі і розкаже. Такі, на жаль, мотивації є. Тому, як тільки ви бачите, що там кепслоком хтось просить емоційно про щось, неважливо, це буде допомога, порада, поширення якоїсь інформації, це індикатор того, що вами можуть маніпулювати. За цією емоцією інколи дуже важко зупинитися і, власне, зрозуміти, що робити. Наприклад, якщо це може поширюватися якась інформація, яка стосується там, от всі місні штурми всіх наших хлопців кидають там і так далі. А всіх це кого? Ну, тобто, можна пройти і запитати автора, а уточніть, будь ласка, якої бригади це стосується, який командир це робить? Можливо, дійсно такі ситуації є. Все може бути, тому що армія – це зріз суспільства. Є дуже різні солдати, є дуже різні командири. І якщо така ситуація дійсно має місце, то ми маємо не кидатися поширювати цю інформацію, а намагатися максимально її швидко вирішити. Щоб намагатися її швидко вирішити, ми маємо зрозуміти бригаду, ми маємо зрозуміти напрям, командира і так далі, щоб знайти когось знайомого, чи в генштабі, чи де інде, для того, щоб намагатися якось сприяти вирішенню цієї ситуації. Поширення просто, особливо там з ручками, допоможіть і так далі, це точно не про вирішення проблеми, це про поширення цієї проблеми. Тому що Росія, вона хоче всіма нашими слабинками скористатися, і, власне, на тому, щоб формувати негативний, наприклад, в даному випадку, імідж Збройних сил України, на це працювати. Тому, коли в нас ця емоція вмикається, ми намагаємося деталізувати, ну, якщо ми не можемо зупинитися і просто піти попити водички на ось і з'ясувати, як насправді, що насправді відбувається в інших джерелах, то бодай цього автора запитати, а уточніть, будь ласка. Другий дуже важливий момент. Люди дуже часто, коли, наприклад, бачать збори, вони вважають, що вони можуть просто там поширити інформацію, написати там дякую чи поставити плюсик і не донатити. Як сказала Тетяна Трощинська колись дуже влучно, замість ось цих ручок краще 5 гривень на Збройні Сили. Замість репосту краще 5 гривень на Збройні Сили. Тому що 5 гривень – це така сума, яка там фактично кожен може собі дозволити. І від цього буде набагато більше користі, чим просто там поширення, поставити собі галочку, що ви там поширили, щось вирішилося і так далі. На жаль, це не вирішує ні там проблему, ні збір, ні що. Тому тут, напевно, такий ще момент більш до проактивної діяльності. Ну і, звісно, це емоційні реакції, тобто в соціальних мережах, в будь-яких соціальних мережах йде загострення емоцій, максимізація емоцій, як позитивної, так і негативної. І коли вам хочеться на когось вилити бруд, то потрібно переконатися, що ця людина дійсно цього варта. Як там от буквально недавно у мене була дискусія в соціальних мережах, що там людина, яка зробила помилку, її там відразу приклеїли ворог України. От, і дискусія в руслі, а чи дійсно ось така помилка, вона там прирівнює до ворога України, ще й в такий час, коли це звучить особливо гучно, от, це велике питання. І тому, коли ми це говоримо, ми маємо відповідати за свої слова. Може, це дійсно так, тоді ми маємо мати докази. А може, це просто наша емоція, яку ми висловлюємо, і ця емоція, вона достатньо різко сприймається людиною, до якої вона звучить. Тому це про відповідальність великий момент в соціальних мережах. І також про збереження нашого емоційного, звісно, нашого ментального здоров'я. Так. Те, що ви говорите, це і нам також допоможе якось тримати себе, не поїхати глуздом в умовах такого стресу і інформаційного. Абсолютно. Що стосується цієї загрози нового широкомасштабного наступу, який там планується, не планується. От знову ж така сама ситуація, як і 2 роки тому, коли ви були на інтерв'ю в нашій студії. Як зберегти, як втриматись від паніки?
Ну, ви знаєте, мене ось ця паніка вже там на третьому році повномасштабної війни, на 11-му році війни взагалі, трошки дивує, тому що що ми хочемо... Але вона є. Так, вона є, це абсолютно органічна людська природа, але якщо ми на хвилинку замислимося про природу цієї паніки, ми будемо здивовані, тому що, тобто, що нас лякає? Те, що ворог може зробити будь-що, ну, ми бачили, на жаль, і будемо ще бачити, на жаль, дуже багато прецедентів, коли ворог, от сьогодні Харківщину, Харків, прилетіли один раз, прилетіли другий раз шахеди, і рятувальники, на жаль, загинули. От, що нас ще може, чим нас ще може здивувати ворог? Ми вже, здається, і ядерку пережили, тому що ми нас вже стільки разів накручували до максимуму, що в нас оце вже пережиття ядерного удару психологічно відбулося. Тому, якщо ми будемо там аналізувати наші панічні настрої, то що? Ну, тобто, якщо хтось дійсно переживає, наприклад, за дітей, чи ще там за там рідних, які можуть бути хворі, яких дійсно потрібно буде евакуйовувати в разі якогось загострення, прийміть це рішення на випередження. Тобто це про нашу відповідальність, про планування наших дій у разі, якщо ситуація погіршиться. На жаль, вона може погіршитися в будь-який момент. Ми не застраховані, от ми зараз з вами сидимо, зараз працює, не дай Бог, сирена, і ракети долітають, як ми вже знаємо, за кілька секунд, за кілька хвилин і так далі. Це дуже така, ну, вже наша реальність. От, тому це про... мені інколи здається, що люди схильні ось цю свою непідготовленість заміняти панічними настроями, що от хтось там попереджає, от він там щось робить і так далі. Тобто тут мені здається, що кожен має чітко спланувати свою дійсність. Якщо буде так, якщо буде так, якщо буде так. Взяти на себе відповідальність, взяти відповідальність за підготовку себе, той ж ті ж курси Такмеду, наприклад. От, власне, взяти відповідальність за підготовку рідних, якщо вони від вас залежать. От, це перший момент. Другий момент – це взяти відповідальність за те, який ми контент споживаємо. Тому що одна справа, коли там президент дає серію інтерв'ю для американських каналів чи медіа, от, і він там абсолютно говорить про те, що Україні потрібна допомога. Ми розуміємо, що це вектор, який йде на західну аудиторію. Mm-hmm. Що він нового для нас говорить? Що нам потрібна допомога, що якщо Росія піде в наступ, то нам буде важко? Ну, тут ж нового для нас нічого немає. Це другий важливий момент. Тобто, кому транслюється ця інформація? Звісно, що там не можна поставити якусь стіну з колючим дротом, щоб ця інформація її не переходила. Вона в нашому інформаційному просторі всюди. Третій дуже важливий момент – це, власне, хто цю інформацію транслює. Тому що одна справа, якщо це говорить президент, інша справа, якщо це розклад Таро якогось чергового магічного спеціаліста в Тіктоці чи десь ще. І, на жаль, дуже часто вони роблять ось ці прогнози в лапках, які говорять, що ось туди буде летіти і так далі. От. Ще один важливий момент, якщо це говорять військові, вони говорять про що? Про те, що там це, наприклад, я не знаю, там можливий наступ ворога, вони мають до нього готуватися. Те, що будується фортифікація, це не про паніку, а це про те, що нарешті їх почали системно будувати, угу, і цьому так потрібно радіти. І коли ви бачите, що військові будують фортифікації, це не про те, що там вже завтра буде наступ, це про те, що нарешті почали будувати те, що мали будувати раніше. Ще один дуже важливий момент, коли ми бачимо, що там хтось з наших рідних чи знайомих, які десь працюють в якихось органах чи чиновниками і так далі, і вони до нас приходять і кажуть, от нам сказали там готувати план евакуації, все, то точно буде евакуація. Якщо їм сказали готувати план евакуації, це прекрасно, в нас цей план буде. Ми ж можемо озирнутися і подивитися, чи є якісь об'єктивні причини. Ми ж, напевно, добре всі пам'ятаємо, якщо не пам'ятаємо, то можна згадати, що було в 22-му році. Окрім попереджень, були конкретні факти. Армада стояла біля кордону, армада була чітко порахована, а цій армаді підвозили кров, тобто були якісь маркери того, що от-от це вже має статися. І тоді ось ця накопичення факторів, вона підкріплювала слова і Байдена, який давав брифінги чи не щодня, і іноземних медіа, і так далі. Тобто це не були просто слова, просто анонімні джерела і так далі. Коли зараз це звучить, воно, на щастя, поки що не підкріплюється якимись фактами. Чи може Путін провести
мобілізацію? Звісно, може. Чи може він не 100 тисяч зібрати, а 400? Може. Але це буде якийсь період часу, ми цей період часу будемо бачити, ми за цей період часу зможемо відкоригувати наші дії і так далі. Тобто, це мені видається, що всі ми маємо не просто почати жити в реальності, а в раціональній діяльності. В реальності, коли ми беремо відповідальність на себе, коли ми плануємо свої дії, коли ми саме відповідальні за те, що ми поширюємо і те, що ми говоримо. Тому що про всяк випадок когось попередити, нехай про всяк випадок знає, що може прилетіти 200-250 ракет, це, вибачте, відповідальність ваша. Ви звідки взяли про цих 200-250 ракет? От, якщо там з реклами анонімних телеграм-каналів, які на цьому собі підписників, власне, накопичують, то це відповідальність за ваше вміння фільтрувати інформацію. То ви так її відфільтрували, що не змогли відрізнити одне від іншого. Ось так, ось такий довгий спіч на цю тему. Тобто відповідальність і конкретне запитання, що, власне, я можу зробити? Що ви можете зробити, щоб мінімізувати? Абсолютно. Так. Ну і запитаю наостанок про те, якою є загальна картина. Наскільки українці відповідально споживають інформацію чи не відповідально? Наскільки ми є сильним наш інформаційний імунітет? А ви знаєте, то, напевно, треба на хорошу і погану новину розділити, тому що, якщо ми говоримо про хорошу, то зараз, вже після повномасштабного вторгнення, в принципі, все, що пов'язано з Росією, в українців викликає однозначну реакцію. Тобто, зараз вже не так, як було до повномасштабного вторгнення, що там ще якісь дискусії про хорошого, поганого Путіна, вони, в принципі, можливі. І тоді російська пропаганда ще мала якісь шанси розхитувати нас якимись партіями Медведчука і так далі. Зараз з цим все однозначно. Але якщо ми беремо якусь нашу внутрішню проблематику, по якій якраз зараз ворог інтенсивно працює, то тут все не так однозначно, не так оптимістично. Тому що з року в рік ми бачимо дослідження, які показують, що більша половина українців, близько 60-70% в цих межах, вони вважають, що вміють фільтрувати інформацію. Тобто на запитання, чи вмієте, вони кажуть, так, вміємо. Але коли вже на конкретних кейсах їх просять відфільтрувати інформацію і сказати, де правда, де брехня в інформаційному просторі, це може зробити 8%. От. І, власне, ось ці завищені очікування, завищена оцінка своїх здатностей, воно так само з нами грає злий жарт. От. І причому ця цифра 8%, вона там з року в рік, вона коливається в межах 3-11%. Тобто 3 було там у 2020 році, там потім трошки виросло, трошки впало і так далі. Ну, але, в принципі, ми розуміємо, що це десь в рамках 10% плюс-мінус похибка. От. Це такий тривожний сигнал, тому що в рамках того цифрового світу, в якого ми живемо, коли наше інформаційне поле, це не тільки те, що ми споживаємо, що споживає наше оточення, ми так само це бачимо в своїх стрічках, видачах і так далі, то це ще й такий сигнал, що не можна тільки на свої сили фільтрування опиратися, тому що якщо нас оточують люди, які не мають інформаційної гігієни, то вони не будуть в інформаційний простір оці всі свої невідфільтровані речі так само постачати. Тому це, знову ж таки, про відповідальність особисту. Тобто, не тільки, що ми вкладаємося в свою інформаційну гігієну, але й в інформаційну гігієну сім'ї, оточення і так далі. Тобто, це десь як про грамотність звичайну, яка тільки зароджувалась там століття тому, і коли люди докладали зусиль для того, щоб, власне, ця грамотність з'являлася, ми вміли писати, читати і так далі. Зараз в цифровому світі щось дуже споріднено. Тобто погана новина в тому, що українці занадто самовпевнені, так. А хороша в тому, що ми стали більш стійкими до російської пропаганди. Так. До російської саме такої, ну, ярко-скраво вираженої. Тому що зараз російська пропаганда – це все-таки… Вона ж теж трансформується. Так, тому що от якщо ми беремо цю російську пропаганду там до квітня, наприклад, 22-го року, коли вони ще там розп'ятими мальчиками, я це так називаю, працювали, тобто вигадували якийсь такий дуже чіткий фейк і з ним носилися, то зараз російська пропаганда, вона абсолютно нічого не вигадує. Вона бере нашу внутрішню проблематику і по ній вже далі там розколює, демотивує, сіє паніку і так далі. Але всередині лежить правда, і всередині лежить саме те, що людина і так зрозуміє, що це проблема, тобто це реальна ситуація. І саме тому, на жаль, це може спричиняти певну ефективність. Ну, наприклад, як дискредитація мобілізації в Україні. Це чутка інформаційна операція Росії, яка, на жаль, дуже успішна. От, і зараз, коли ми бачимо, коли жінки перекривають там дороги, коли ми бачимо ситуацію в космосі, то там буквально штампами російської пропаганди люди і говорять. От, тому тут велика
наша відповідальність відрізнити емоції. Тому що в чому, от коли ми говоримо про проблему, ми говоримо з вами про проблему, наприклад, корупції, і хочемо, як українці, щиро її вирішити, щоб нас не було корупції. Ми як її маємо? Не емоційно ж вирішувати, не обзивати останніми словами корупціонерів, можливо, вони навіть на них заслуговують. Але якщо ми тільки обмежимося цим, ми ні до чого не прийдемо. Ми маємо розуміти і планово лобіювати чи робити своїми руками якісь певні процеси, щоб корупціонер був покараний, щоб він дійсно поніс справедливе покарання, щоб на його місце прийшов не корупціонер, щоб цей не корупціонер через 2 дні не став корупціонером, тому що процеси не змінилися. Тобто це великий пласт роботи, який може починається з журналістського розслідування, але далеко ним не закінчується. Тоді ми рухаємося до мінімізації корупції. Що хоче Росія? Вона хоче, щоб ми, власне, тільки емоційно це обговорювали, і за цими емоціями ми не здатні були нічого зробити. От тому, коли в нас виникає якийсь кейс корупційний, журналісти його, наприклад, знайшли, Росія цей момент хапає і максимально намагається накрутити емоції. Всі крадуть, все пропало, вас обкрадають, 100% корупція, найбільш корупційна країна, Україні не потрібно давати допомогу, і так далі, і так далі. І в вас ці емоції вмикаються, ви далі починаєте їх транслювати, і ви вже ось до цієї раціональності взагалі не переходите. Тоді Росія перемагає. Тобто, наше завдання, коли ми бачимо, що нам підсовують, підсвічують якусь реальну внутрішню проблематику, мати можливість, мати сили зрозуміти, де тут правда, де брехня, тобто відфільтрувати інформацію, і схопитися за цю правду, і йти до вирішення цієї проблеми. Не емоційного накручення, а вирішення. Тоді ми будемо бачити результати. Дякую. Дякую. Отже, вам. Підсумовуючи, я для себе зрозуміла, що, боже, як легко людиною маніпулювати на основі її емоцій. І це, мабуть, основне правило. Відслідковуємо, наскільки емоційно реакцію, яку емоційну реакцію у нас викликає та чи інша інформація. Чи не єдине правило? Дійсно, так, перевіряємо джерела, користуємося списком білих медіа. Mm-hmm. Перевіряємо експертів на предмет, чи не перевзулися вони на ходу до і після повномасштабного вторгнення. І найголовніше, беремо відповідальність на себе за наше життя здоров'я, за життя здоров'я наших рідних. І якщо хочемо долучитися до вирішення якихось суспільних проблем, то думаємо, що ми конкретно, які конкретні кроки можемо для цього зробити, а не поширюємо емоційну дезінформацію. Саме так. І паніку. Так, абсолютно. Дякую вам дуже за розмову. Дякую пані вам. Оксана. Нагадую, що в нас в гостях сьогодні в студії була пані Оксана Мороз, лекторка по інформаційній гігієні, і ми говорили про відповідальність, про основні правила, як зберегти і своє, і ментальне здоров'я, і не стати жертвою дезінформації, зокрема в час війни. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних програмах.